Новоград-Волинський, лютий, зима. У родині Косачів народилася вона. Леся, Лариса, дівчинка мала. Другою дитиною у сім'ї була. Музика і пісня, і казковий світ. Полонили дівчинку із дитячих літ. Але 10 років на річці стир. Промочила ноги в крижаній воді. Слово стало зброєю в лесеній борді. Пломеніє досі у палким вогні. Леся, Леся, славна поетеса. Леся, Леся, славна поетеса. Мужньою і сильною по життю ішла. Промінь ті свободи у народ несла. Мавка і русалка, лісовик і куть. У лісах волинських до сих пір живуть. Леся, Леся, славна поетеса. Леся, Леся, славна поетеса. Леся патріотка України світ. Дочка Прометея, наш дивосвіт. Живи у віках, в кожному серці. Ти наша гордість, ти наша безсмертя. 150 славних літ відзначатиме увесь світ.